З українського комплексу «Стугна» черкасець Дмитро стріляє по російських танках. Цю гру, каже, завантажив місяць тому. Це, мабуть, перша українська гра, взагалі, яка стала наскільки популярною. І плюс, як додаток, це допомога ЗСУ, донат ЗСУ. Просто можна час провести, наприклад, якщо десь в черзі стоїш, або там світла, якщо немає зараз, можна пограти. Найважливіше, що таким чином може допомагати українським військовим, говорить хлопець. В головному меню натиснути донат для захисників, відкриється сторінка, де можна вписати свої дані і перевести гроші. Також з кожної реклами, яку ви дивитесь в грі, ця монетизація, вона капає на карту також ЗСУ. У вільному доступі гра з'явилася на початку осені. Тоді, каже один з її розробників, Микита Дяченко, хотіли, щоб їхня розробка працювала для ЗСУ. Наша країна давним-давно виробляє з 11-го року такий протиракетний комплекс, як «Стугна» такий. І це, по-перше, була одна перша мета, щоб популяризувати українські розробки. А друга ідея – зараз кожна людина працює над тим, щоб допомагати армії і якомога швидше приблизити нас до перемоги. Наша суперсила – це розробка. Ігор, тому ми вирішили, що ця гра може заробляти гроші для нашої армії. Гра має близько 200 завантажень. Серед них 30 активних користувачів, які і поповнюють скарбничку своїми донатами та монетизацією від перегляду реклами. Стосовно донатів прямих, які йде, це проходить, це неможливо ніяк відслідкувати, оскільки транзакція йде тільки конкретно між людиною, яка це робить, і отримувачем. Взагалі, середня тенденція за там 1000 переглядів рекламного матеріалу, це нараховується від 1 до 5 доларів серед користувачів, і тому прямо пропорційно, чим більше кількості, чим більше 1000 переглядів самої гри і реклами, точніше, в цій грі, тим більше, відповідно, грошей в валюті отримує наша армія. Гравці «Стугни» – люди із 170 країн. Серед них навіть росіяни, каже Микита. Вони ледь не першими почали писати нам відгуки стосовно того, де російська мова в грі. Додайте російську мову. Люди геть зовсім не розуміють навіть, що вони качають гру українського розробника, українських розробників, і в тому числі в неї грають, дивляться рекламу, що й заробляють для української армії. На гру вже знімають відеоогляди, пишуть відгуки та ширять її серед друзів, говорить Микита. Та найважливіше для них, як для розробників, що вона працює на українську перемогу. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.